Чи перейдуть інформаційні і кібератаки у реальні військові дії проти України? Про це поговоримо із заступницею міністра оборони Анною Маляр. Пані Анно, я дуже радий вас вітати. Розумію, в якому цейтноті ви зараз працюєте. Тим цінніше, що ви знаходите час для спілкування. Добрий вечір. Добре. Давайте почнемо з загострення на фронті. Ми всі раділи, 37 діб, у нас не було втрат на сході України, так? І зараз от таке страхіття. Про що це може говорити? Це просто гра м'язами, гра на наших нервах. Чи реальний початок чогось страшного, чого бояться українці? Ну, варто розуміти, що у Російської Федерації є одна мета – це повний політичний контроль над Україною. Але це не кінцева мета. Потрібно розуміти, що кінцева мета – це зруйнувати політичні і безпекові союзи західних країн. І це сигнал насамперед для них. Тому що ми дійсно на сьогодні є щитом Європи. Нам складно, але ми протистоїмо сьогодні величезній російській армії. І на сьогодні це амбіції саме на ту велику ціль. Наша відповідь на сьогоднішній день на ось це загострення, наскільки вона адекватна? На сьогодні Збройні сили у повній бойовій готовності, готові до будь-якого сценарію, і паніки на фронті немає. І насправді паніка є у наших смартфонах. І нам дуже важливо, от ми сьогодні поширили такий слоган, що ваша довіра – це наша сила, наша – це Збройних сил. Нам вкрай важлива ця довіра. І вона надихає на те, щоб Збройні сили були ще міцніші і ще більш вмотивовані на захист України. Пані Анно, страшне і важке питання я зараз поставлю. Дякувати Богу, що зараз на Сході за ось ці кілька днів пекельного обстрілу не було жертв. Якщо почнуться жертви, будуть жертви, не приведи Боже, серед цивільного населення. Якою тоді має бути наша відповідь? Ми теж будемо дотримуватись, не відкривати вогонь у відповідь і терпіти просто? Всі ці дні у нас регулярно виходять заяви і міністра оборони, і головнокомандувача Збройних сил України. І ми наголошуємо на тому, що якщо є загроза нашим військовим і нашому цивільному населенню, то наші Збройні сили відповідають. Але потрібно чітко розрізняти, коли є ця реальна загроза, коли відбувається, скажімо, ескалація, і коли є провокації на те, щоб знайти цей привід, аби розпочати більш серйозні дії. Тому на сьогодні от вся майстерність заключається у тому, щоб відрізняти одне від іншого. Що ми спостерігаємо на окупованих територіях, непідконтрольних? Роз'ясніть, будь ласка, що це за сценарій з псевдоевакуації? До чого це йде? А це традиційні методи Російської Федерації, це там створення фейків, залякування населення, яке знаходиться на тимчасово окупованій території, там сіяння паніки і нагнітання ситуації, нібито українські Збройні Сили збираються силоміць там повертати ці території. Насправді потрібно сказати, що наша стратегія тільки мирний дипломатичний шлях, але ми боронимо ту територію, яка є на сьогодні контрольованою, і жодного сантиметру цієї землі ніхто вже не віддасть. Натомість треба чітко розуміти, що українські Збройні Сили не стріляють по мирному населенню і не руйнують об'єкти інфраструктури на тимчасово окупованих територіях. Багато дуже чиновників, зокрема міністр з реінтеграції окупованих територій Ірина Верещук, закликала українців на окупованих територіях за бажанням повертатися. Ми їм будемо раді, ми їм готова держава їм допомогти. А чи є в них реальний механізм перетину кордону на сьогоднішній день, щоб його, ну, щоб повернутися до нас, чи ні? На жаль, через інтенсивні обстріли було закрите КПВВ «Щастя». Натомість на сьогодні відпрацьовуються всі можливі механізми для того, щоб була можливість повертатися. І дійсно Україна завжди не просто рада, а і піклується, і готова бачити своїх громадян. Ми всі їх громадян, чекаємо, нехай вони нас чують. І ми розуміємо, заручниками якої складної ситуації вони є на сьогодні. Зрозуміло. Давайте про військову допомогу без прецеденту для України від наших західних партнерів поговоримо. Що ми вже отримали? Що ще отримаємо, якщо ви можете це сказати? Чи не зупиниться цей потік допомоги нечуваної і надалі?
Ми надзвичайно вдячні за цю підтримку. Вона дійсно збільшує обороноздатність наших збройних сил. І, власне, ми постійно, ну, фактично, вже такі репортажі викладаємо в онлайн-часі. Скажімо, 2 дні тому ми розвантажували з Естонії джавеліни, до нас прийшли. До того у нас почала надходити вже допомога летальної зброї з Канади. Там було прийнято рішення, ми теж про це писали і показували. До того ще з Литви стінгери. Ну і надзвичайна допомога з боку Сполучених Штатів. Протягом цієї осені вже до нашого часу це 17 літаків, майже 2000 тонн озброєння, боєприпасів і амуніції. Тобто це колосальна допомога, яка дійсно нам вкрай важлива. Зараз колосальними темпами розвивається такий рух, як тероборона. Що дійде з цього? Ну, чи буде у цих людей зброя на руках? Дуже важливо пам'ятати, що в Конституції обов'язок захищати свою батьківщину встановлений не лише за Збройними силами, а за кожним з нас. По-друге, територіальна оборона – це частина всеохоплюючої оборони, тобто це така велика державна стратегія, яка заключається в тому, що кожна особа може і має можливість на сьогодні захищати, ну, той регіон, де вона проживає, або той населений пункт, де вона проживає. І дійсно закон дозволяє користуватися зброєю, якщо це є бойове завдання, і пункти, в яких будуть приміщення, в яких буде знаходитися тероборона, бригади, да, там також передбачаються приміщення для зберігання бойової зброї для виконання цих завдань. Ну, важливо, щоб міністерство розуміло, що їх теж треба, ну, у разі потреби буде укомплектовувати дуже добре, тому що готових охочих захищати країну зараз дуже багато серед нас усіх, і напевно і користуючись цим ефіром, я хочу запросити всіх, хто ще не знає, що ми проводимо зараз набір у територіальну оборону. Звертайтеся, є сайт територіальної оборони. Заходьте на сайт Міністерства оборони. Там є вся ця інформація, і записуйтесь до територіальної оборони. Пані Анно, витримки вам зараз у роботі. Це непростий час, і нам усім миру. Дякую, що знайшли час. Моєю гостею була заступниця міністра оборони Анна Маляр.